більшість із мотоциклістів фінтів і трюків на своїх байках не роблять. Для них вони уособлення свободи, а з нею і швидкості. Поганяти з вітерцем полюбляють і програмісти, і автомеханіки, і банківські службовці. Рік назад в мене була аварія, така складна аварія, досить відірвало ногу, але, слава Богу, от лікарі все спасли, перешили, але це було таке найстрашніше. Я думав, що після цього охоту їздити мені вже відіб'є, але воно в крові в мене і воно не відбило, і це вже стало стилем життя. Вільний час, відпочинок тільки на мотоциклі. Саме тому захисний одяг мотоцикліста, куртки, штани, рукавиці мають бути на найвищому рівні. Це запорука безпечної їзди та падіння. І зрозуміло, шлем без нього на дорогу зась. Нельзя никогда жалеть деньги на экипировку. Она действительно спасает жизнь, она действительно спасает от травм. То есть это и защита как плечей, локтей, спины, в частности, также наколенники и другие атрибуты. Но основное это, конечно, шлем, потому что все, как бы, если даже будем говорить, стирается, да, то если в голову даже минимальный будет удар об асфальт, это сразу летальный исход, к сожалению. Поэтому мы всегда людям объясняем, которые ездят без шлемов, необхідність використання цього атрибута. Попри те, що оку звичайного глядача всі двоколісні однакові, насправді їхніх різновидів чимало. Ендуро, чопери, спортбайки, спорттури – незавершений перелік мотокласів, якими роз'їжджають байкери. Кожен знаходить собі до смаку, якщо ж ні, створює власноруч. Це повністю зроблена заводської Хаябуси, перероблений мотоцикл, кастом. Практично 80% деталей з Америки. Все зробив своїми руками, 4 роки працював над ним в гаражі сам, потрошки. Ну, таке от вийшло, чудо. Яку максимальну швидкість може розвинути це чудо, байкер не перевіряв. Каже, 300 їде спокійно. Та знайти дорогу для такої їзди у нашій країні непросто. Наталка Бахамент, Володимир Вінськевич, новини телеканал «Ексклюзив».